У день голосування у Решетилівській об'єднаній громаді всі 10 виборчих дільниць відкрили вчасно. Однак не на всіх члени виборчої комісії мали змогу працювати комфортно. Було дуже холодно. Хвилин 40 назад тільки принесли обігрівателі, а так дуже холодно було, померзли, вся комісія тут, ми жалувалися. Ці вибори є заключним етапом формування об'єднаної територіальної громади. Після цього нові органи місцевого самоврядування набудуть повноважень. Очікування місцевих жителів від виборів різні. Завжди надія в кожної людини, що будемо жити краще. Краще організуємо роботу і життя в селищі, і будемо жити краще. Як влада міняється, то нові ідеї приходять. Перш за все, це покращення доріг, щоб побільше спілкування з людьми. Вирішували як їхні питання. Та все по-новому буде, все ж буде якась допомога людям буде. Дороги, щоб були в Решетилівці. Щоб можна було їхати велосипедом хоча б. Хорошо, нічого. А чому? Так, щоб в країні робиться такі дітей. У Решетилівській об'єднаній громаді обирали 26 депутатів та селищного голову. Активніше голосують сільські місцевості на селі. Райцентр дещо гірше показники. На посаду селищного голови було 6 претендентів. Перемогу здобув самовисуванець Володимир Кузьменко, за якого віддали голоси майже 2860 виборців. Крім Решетилівської, вибори проводили і в Засульській та Великосорочинській об'єднаних громадах. Юлія Кравець, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.